Отже, як діяти, якщо над вашою дитиною в дитячому садку чи в школі здійснено акт насилля, а це від вихователя може бути або ж від дитини, яка також навчається разом із вашою дитиною. Про це все далі поговоримо з нашою ранковою гостею. Раді представити нашого ранкового експерта, юриста, експерта громадської організації правозахисне об'єднання «Ти ж юрист» Наталію Івоєву. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. І так, ситуація, яка була в Миколаєві нещодавно стосовно насилля у дитячому садку, сколихнула всю Україну, сколихнула весь Миколаїв. Багато хто у коментарях під цими новинами на новинних сайтах писав, що аналогічні ситуації в їхньому житті були, проте все якось так затихло і ніхто цій справі не давав ніякого ходу. Більше того, вихователь, наприклад, працює і далі. Багато хто писав, що потрібно сидіти там до в'язниці, запроторювати в в'язницю, чи взагалі здійснювати акт народного там правосуддя і так далі. Тобто варіацій багато, проте хотілося б з юридичної точки зору проговорити це питання. В першу чергу, якщо батьки, наприклад, побачили, так як це було в ситуації в Миколаєві, бачили, що над їхньою дитиною здійснюється акт насилля, там б'ють, знущаються і так далі, що робити в першу чергу? В першу чергу необхідно з'ясувати, що саме будуть хотіти робити батьки, чи вирішити це питання мирним шляхом, або навпаки якось покарати вчителя або вихователя. Якщо вирішувати це мирним шляхом, то можливо спочатку поговорити із самим вчителем, а також із дітьми, щоб зрозуміти, що саме стало причиною того, що вчитель почав бити дитину. Якщо, ну, це, наприклад, не так, як у цьому дитячому садку, а, наприклад, ну, такі сильні тілесні ушкодження будуть. Після цього необхідно поговорити із директором, написати йому письмову заяву про те, щоб він розібрався і притягнув до дисциплінарної відповідальності хоча б вчителя, якщо цього буде достатньо самій особі, ну, батькам. Якщо ми говоримо, наприклад, так, є побої, якісь сліди і так далі, а в цьому випадку що нам робити? Звертатися до якоїсь служби, знімати ці побої? Необхідно одразу їхати до лікарні і фіксувати, знімати побої для того, щоб в подальшому звертатися до поліції із заявою про нанесення там легких тілесних чи тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Багато хто писав про те, що подібна ситуація була, проте вирішили начебто мирним шляхом, а потім подібні ситуації повторюються вже з іншими дітьми. Тобто бачимо, що мирний шлях не завжди приводить до того, що інші діти не постраждають. Якщо ж все ж таки батьки налаштовані серйозно і рішуче в даній ситуації, що вони можуть вимагати від суду, скажімо так, стосовно цього там викладача, виховательки, що може суд, скажімо так, зробити? Заборонити контакт із дітьми в плані як вихователю? Чи це може бути навіть певний термін? Що це? Ну, в першу чергу це необхідно звертатися одразу до поліції, оскільки це нанесення тілесних ушкоджень, особливо дитині. Це заборонено і конвенцією, і законом України про захист дитинства, ну і таке інше. А також, якщо звертатися вже безпосередньо до суду, за винятком кримінального провадження, яке буде відкрите за вашою заявою до поліції, то можна звернутися до суду із вимогою про компенсацію моральної шкоди, оскільки це не тільки фізична шкода, а ще й моральна. Тому що дитина, вона буде боятися ходити до школи, дитячого садка, вона буде вважати, що її там постійно бити і принижувати її честь та гідність. Це можна зробити як окремим провадженням, просто після вирішення, наприклад, кримінального провадження, подати позов до звичайного цивільний позов. Або це можна вже в рамках саме кримінального провадження подати цивільний позов до вирішення саме цього питання. А якщо ми говоримо про ось ці ситуації з самою вихователькою, самим викладачем, що може бути, який може бути розвиток подій? Ну, її в першу чергу її звільнять, і ніхто її вже не візьме на роботу, оскільки буде такий інцидент у її житті, це буде у її біографії, що вона б'є дитину, і це не перший випадок, і тим паче, якщо було відкрите кримінальне провадження. Тобто все це потім фіксується. Так, звісно. З цією ситуацією зрозуміло. Якщо ми розглядаємо ситуацію, коли насилля, скажімо так, між однолітками відбувалося, як в цій ситуації ще буде?
Між однолітками, то тут трохи такий інший варіант, оскільки необхідно викликати і батьків іншої дитини. Також, якщо тут дуже будуть серйозні побої, то також зняти їх у лікарні. Також необхідно розібратися, що саме стало причиною конфлікту і хто саме винен. Але у будь-якому випадку також необхідно поговорити батьками з батьками і після цього вже вирішувати, чи звертатися до суду, чи ні. Це також може бути як компенсація моральної та матеріальної шкоди. Отже, якщо робимо такий алгоритм, скажімо так, батькам, які, ну, не дай Боже, все ж таки зафіксували, що там над їхньою дитиною був якийсь акт насилля здійснено від керівництва закладу, від вихователя і так далі. Вперше, друге, третє, що треба робити конкретно, то проговорити, щоб? В першу чергу необхідно поговорити із вчителем та учнями, які були присутні під час цього інциденту. Вдруге, необхідно з'ясувати, якщо це буде вирішуватись мирним шляхом, то подати письмову заяву, обов'язково письмову заяву до директора. Якщо там нічого не буде, то можна подати заяву до департаменту освіти і науки у Миколаївській області. Після цього можна викликати поліцію, або не безпосередньо після вчинення інциденту, викликати поліцію і написати заяву про нанесення легких або ушкоджень середньої тяжкості. Після цього необхідно поїхати до лікарні і зняти побої, якщо такі присутні на тілі дитини. І після цього вже чекати вирішення даної справи, і після цього можна також подати цивільний позов про відшкодування моральної шкоди. Тобто вже як додатково. Так. Ось так, друзі, ну що, будемо сподіватися, що подібні ситуації все ж таки не будуть у вашому житті, але якщо, то дякуємо нашому експерту, який проконсультував нас з самого ранку стосовно цієї теми.